Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. 78 спостерігачів Світового конгресу українців спостерігатимуть за виборами в Україні. Повідомив президент Українського конгресового комітету та голова місії спостерігачів від Українського конгресового комітету Америки Андрій Футей. Зараз він перебуває у Тернополі. За його словами, члени Українського конгресового комітету Америки були присутні на президентських виборах в Україні з 1991 року. Цього року з тих 78 спостерігачів, які приїхали зареєстрованих, ми роз'їжджаємо в 9 регіонів, 9 областей. Також будуть спостерігачі і по виборчих дільницях у нас в Америці, це в Чикаго, в Нью-Йорку, в Вашингтоні і в Сан-Франциско. Український конгресовий комітет Америки – безпартійна організація, яка представляє українську громаду Сполучених Штатів Америки. Є членом Світового конгресу українців. Заснована на першому конгресі американських українців у Вашингтоні 24 травня 1940 року за участі понад 800 делегатів від 188 місцевостей. Зараз об'єднує понад 2 мільйони українців в Америці, розповів Андрій Футей. Двадцять військовозобов'язаних особового складу підрозділів територіальної оборони удосконалювали навики тактичної та військово-медичної підготовки, стрільби зі штатної стрілецької зброї, медичної та інженерної підготовки на тренувальній базі, що у Білій поблизу Тернополя. На тренування приїхали із Бережанського, Лановецького, Шумського, Кременецького, Козівського районів. Детальніше у сюжеті. Військовозобов'язаний з Ланівців Іван Лобунь працює вчителем української мови та літератури у підрозділі територіальної оборони 2 роки. Проходить навчальну підготовку до стрільби з пістолета Макарова. Інженерну справу, як працювати, це безпосередньо на місцевості, коли є розтяжка, які небезпеки, як працювати індивідуально, як працювати в команді. Ця група військовозобов'язаних займається на вогневому рубежі. Територіальна оборона загартовує, підготовлює до таких випадків, як зараз в нас є на сході. За стрільбою з пункту дистанційного управління слідкує військовослужбовець Роман Зубик. Автоматично піднімається мішення, випускається мішення, фіксується кількість попадань. Відомості стрільби. Вже відповідно командир бачить, як його особовий склад може кому приділити більше уваги на вогневу підготовку. Залишіть, будь ласка, двигун. Військовозобов'язаний Степан Донаєцький із села Мечищів Бержанського району вчиться, як діяти на блокпості. Працювали на блокпості, перевіряли документи, перевіряли машину на наявність вибухівки заборонених предметів. Навчає медичної підготовки інструктор Наталія Колодій. Норматив у нас є 15 секунд, в натовській армії 7. Жгути накладаються при критичних кровотечах. Ну і зараз ми вчимося відрізняти критичні кровотечі від некритичних, тому що є моменти, коли жгути просто не потрібні. Ці військовозобов'язані, які приписані до наших окремих батальйонів територіальної оборони, сьогодні в рамках єдиного стрілецького дня вдосконалюють свої знання з бойової підготовки. Богдан Боденчук, Василь Панчук. Новини. Такі вишколи проводять з листопада 2016 року, повідомила пресофіцер Тернопільського обласного військового комісаріату Олена Величанська. Сьогодні о 20:30 Тернопіль вдруге долучиться до всеукраїнської акції «Година землі». На 60 хвилин вимкнуть світло у Тернопільському замку, повідомила прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Під час акції «Година землі» люди у різних країнах вимкнуть світло на годину, щоб привернути увагу до екологічних проблем планети та об'єднати зусилля задля збереження природи. Долучитися можуть усі охочі, вимкнувши електроприлади та освітлення на годину, каже Мар'яна Зварич. «Година землі»
землі – щорічна міжнародна подія, яку у 2007 році започаткували представники Всесвітнього фонду природи в Австралії, щоб привернути увагу до проблеми зміни клімату. У 2008 році цю акцію підтримав світ, у 2009-му до неї приєдналася Україна. Зокрема, це схвалило Державне агентство з енергоефективності та енергозбереження України, а також Міністерство енергетики та вугільної промисловості України. На цьому у мене все. До зустрічі у наступних випусках.